Едіт Джованна Гасьйон – таке було прізвище її батьків. Уроджена парижанка, чиє дитинство і юність були серед найтемніших вулиць і жебраків цього міста вогнів. Вже потім під пером журналіста, який таємно отримав свій гонорар від знаменитої співачки, народилась легенда про те, що Едіт Піаф з'явилась на світ прямо на сходах будинку 72 по вулиці Бельвіль, де новонароджену прийняв на руки місцевий жандарм. Сьогодні туристи приходять постояти на цих сходах і поглянути на пам'ятну дошку біля під'їзду. У 19 років Едіт на вулиці знайомиться з Луї Лепле, власником кабаре «Жерніс». Розуміючи, що знайшов самородок, Луї влаштовує виступ своєму кабаре. Як з'ясувалося пізніше, Луї мав рацію – Едіт підкорила публіку. Він же вигадав співачці псевдонім – «Малятко Піаф» через її невисокий зріст, а «Піаф» французьку – це «Горобець». До речі, на свій перший виступ Едіт Піаф вийшла в чорній в'язаній сукні з одним рукавом. Другий вона не встигла дов'язати. Голу руку прикривав білий шалик. Завдяки щедрому серцю Піаф багато талановитих юнаків тих років зробили величезні кроки до своєї артистичної слави. Серед них був Ів Монтан, Шарль Азнавур. Але тільки велика пристрасть, яка спалахнула між Едіт і знаменитим боксером Марселем Серданом, вдихнула таке почуття в її гімн любові, яке обесмертило цю пісню. Едіт Піаф пішла з життя у віці 47 років. Організм здався під жахливим вантажем хвороб, згубних звичок і страждань усього життя. Дізнавшись про її смерть, близький друг великої співачки, письменник, художник і режисер Жан Кокто сказав: «Я не знав нікого іншого, хто так не беріг би свою душу. Вона не витрачала її, вона була марнотратна, немов ж бурляло золото в квартирку».